Природолюбчики, я знов запрошую вас помилуватися природою. Ось наші знайомі тополі. Бачите? Придивіться, ось ця тополя вся в пушку. І крона її стали білішою. Що ж це таке? А це явище природи, пухопад. Весною тополя відцвіла, і тепер у неї з'явилося насіння, яке сховалося у білу пухнасту шубку. А вітерець, працелюб, розносить його по всій землі, щоб виросли нові тополі. Пам'ятаєте? Це захисниці всього живого. Коли це побачите, помилуйтеся, як летить тополинний пух. Красиво? Пушинки тополі в повітрі літають, далеко від мами тополі блукають, а політавши, на землю сідають, а потім великі тополі із них виростають. Правда красиво? Так, ви чули, що не всім подобається такий пухопад? Чули? Але це єдине у тополі, що заважає нам, людям. І тому треба тільки потерпіти. Це явище природи недовге. А користь, яку приносять тополі для людства, для всіх нас, дуже велика. Пам'ятайте, любі діти, що тополю називають деревом міста, бо вона очищає повітря від пилу та бруду. Розказуйте іншим про це. Будьте еколого-знайчиками, а це значить захисниками природи. Бережіть тополі разом з дорослими. До зустрічі, природолюбчики!